нашому міні-фільмі ми хотіли продемонструвати поняття віктимності, тобто як в залежності від рис характеру особи вона може проявляти свої емоції під час небезпечних ситуацій. Що ти робиш? Ти звідси? Пограбування. Ого, да ну на! Як ми бачимо, за своїм характером віктивна поведінка може бути конфліктною, коли потерпілий сам створює конфліктну ситуацію чи бере активну участь у конфлікті, що виник. Він може бути як ініціатором бійки, або вступати в бійку на боці однієї зі сторін. Також особливими різновидами такої поведінки є необхідна оборона, затримання злочинця та правозахисна активність. Це пограбування. Діставай все з кишені. Тобто... Щодо цієї обставини, то у межах криміногенної ситуації поведінка жертви може бути оцінена як нейтральна, коли жертва не допомагає і ніяк не впливає на вчинення злочину. Не треба! Будь ласка! Забирай! Ось тут всі гроші! Ось годинник! Будь ласка, тільки забери! Якщо аналізувати особистісні якості жертв, то особа може бути некритичною, тобто такою, для якої характерні необачливість та вміння правильно оцінювати життєві ситуації. Ох, щоб нам зараз знайти дівку та щоб посидіти з нею. О, опа, шановна. А ви знайомитесь з хлопцями на вулиці? Та трошки не знайомлюся, так то може ми не будемо знайомитися. Будь ласка, ну! В ситуації було продемонстровано легковажну поведінку, за якою жертва надто довірлива і наївна, неспроможна протистояти нападникові. Дівчина, ваші матері взяти не потрібен? Та поїхали покатати. Поїхали. Та що ти починаєш? Ну, ладно, ні перша, ні последня. Типом жертва злочину може бути випадкова, коли особа стає такою внаслідок збігу обставин. При цьому поведінка жертви може бути нейтральною. Я йому кажу, іди сюди, а він такий, ні, опа. Дівчина, поїхали з нами. Та пішли звідси. Ну поїхали. В останній ситуації ми хотіли показати, як веде себе активна жертва особи. Чия поведінка хоч і не пов'язана з нападом або створенням конфлікту, проте активно сприяє завданню їм у кінцевому підсумку шкоди. Хоча й не виключено, що вона може завдати її собі.